Вельмишановні колеги, вельмишановні студенти, сьогодні Київський національний торговельно-економічний університет 75-й раз вітає молоде поповнення. У 2020 році студентами Київського національного торговельно-економічного університету стали майже 6 тисяч студентів. Наші першокурсники витримали серйозне випробування, серйозний конкурс, тому що прохідні бали були, як ніколи, високими. Університет обійняв почесне 5-те місце серед університетів країни за числом поданих заяв, з великим відривом від 6-го місця. І це говорить про те, що молодь нам довіряє, молодь обирає КНТУ, молодь обирає своє майбутнє. Чим наш університет відрізняється від інших? Перш за все, ми ставимо на перше місце зміст освіти, сучасність освіти. І головне, все в університеті робиться для того, щоб досягти головної мети – молодій людині розвити свій інтелект. Інтелект – це є головний ресурс, який може мати людина у 21 столітті для того, щоб бути успішною. Шановні першокурсники, вас зустрінуть оновлені аудиторії, лабораторії, сучасні комп'ютери, спортивні майданчики. Вас чекає студентське насичене життя. І ми незабаром відкриємо для вас новий гуртожиток. Буде відкрито ще один коворкінг в корпусі L. І багато інших об'єктів, які будуть сприяти щасливому студентському життю. Я бажаю вам використати ці студентські роки для саморозвитку, для того, щоб впевнено йти по життю. Я бажаю вам вивчати іноземні мови. Я бажаю вам займатися спортом і художнім і творчістю. Викладачі зроблять все для того, щоб була ця мета досягнена. Але оцей святковий день завжди пам'ятайте і про ваших батьків, ваших опікунів, без яких, мабуть, не відбувся б сьогоднішній радісний день. Треба нагадати, що все ж таки навчання буде здійснюватися в умовах карантину. Людство вже має самий різний досвід – і китайський, і шведський. І якщо подивитися на позитивні приклади, то запорукою того, щоб зберегти здоров'я, є самодисципліна. То я закликаю вас, перш за все, виконувати всі вимоги і зберегти своє здоров'я і життя. Гарних вам студентських років, добра і радості у житті!